І зараз у нас абсолютно спортивний гість Валентин Щербаков, спортивний спортивний журналіст, засновник Національного реєстру рекордів України. По-перше, доброго ранку. Доброго ранку зі святом. Дякую, навзаєм. Дякую, що ви завітали до нас у студію, розділили з нам ранок. Ну, давайте тоді перше питання. От чим відрізняється спортивний коментатор від репортера? Ну, ви знаєте, репортер в такому розумінні телевізійному нашому. Це приїжджаєш на подію, робиш сюжет або прямо виходиш в ефір з короткими якимись і дуже такими стислими тезами або от з показом цих подій, але коментуєш їх коротко і не в такому обсязі, як, скажімо, коментатор, який працює на спортивні події. Футбол зараз близько вам 90 хвилин, плюс буває додатковий час. Тобто коментатор має отут тримати дуже-дуже багато інформації про, про цю дану подію, про кожну команду, про кожного спортсмена. І це має бути не так з листа. Так. У репортера часто буває, тому що приїжджаєш на подію, не знаєш, ну, потрібно орієнтуватися. Що орієнтуватися на місці. А коментатор готується до репортажу. Тут у нас таких було в моєму житті кілька таких речей, коли тут підготуватись неможливо було. І імпровізація така потрібна була для того, щоб от витримати рекордний час. Там 33 години я в студії вів прямий ефір, спортивний марафон. Але от кожен репортаж – це підготовлена, обов'язково добре підготовлена імпровізація. У репортера, телевізійного репортера, часто-густо таких привілеїв немає. Ну, я беру за зразок свого товариша Андрія Цеплієнка, який отак от, він навіть не журналіст за освіти, але акторська освіта, чудово пише, чудово виступає. Оце приклад репортера. Тому є різниця, і в той же час кожен репортер, ви розумієте, може мене, бути може бути коментатором, без всякого. І в нашій професії спортивного журналіста, телевізійного спортивного журналіста, я на перший план все ж таки ставлю вміння робити або прямі програми телевізійні, комплексні такі, не лише про один вид спорту. І вміння вести отакі програми, вміння робити сценарно, можливо, нариси. У нас проблема все ж таки в журналістиці, в спортивній. Це підстава мікрофон. Інтерв'ю, якщо в запису розшифрував, змонтував. Ні. А треба нарис – це такий, знаєте, формат, який дає змогу свою особисту позицію висловити автору. Так. І, ну, посидь на монтажі, змонтуй. Переживи всю технологію нашого телевізійного життя. Це важко. І часто мої деякі колеги вважають, що, ну, сів, прокоментував, на що мені оце от, а це потрібно, тому що ми робимо телебачення, яке, до речі, скоро піде все в інтернет, а в інтернеті вже ляпів, поправок. Так. Там людина дивиться, і вона має коротко і ясно зрозуміти, про що йдеться. Тому в нашій професії багато і таких нюансів, треба дивитись вперед. Ну, професія прекрасна, але все одно у кожної професії є дві сторони медалі. Одна – це прекрасно, коли все, знаєте, добре, а інша – ну, не дуже, коли є певні нюанси. От чим людина жертвує, йдучи в спортивну журналістику? Ну, перш за все, в нас такий жорсткий, цинічний час, людина жертвує матеріально. Тому що зараз джинсовиків, скажімо, в політичній журналістиці, в інших економічній, люди, які за гроші можуть написати все, що завгодно, сказати все, що завгодно. Ми таких бачимо, так званих експертів на телебаченні. Ну, подивіться Савіка Шустера, подивіться там Анапольського, там Кисельова. Це все люди, які заробляють величезні гроші, їм платять за те, що вони прогинаються то в той бік, то в той бік. В спортивні лобіюють, так. Це прямо можна казати. Ми ж спортивні журналістиці. У нас в спорті все ясно. Перемагає найсильніший. Іноді, от мої колеги, футбол цьому приклад, футбол олігархічний у нас. Так. Нікуди не дітися, без матеріальної серйозної підтримки клуби на такому рівні європейському триматись не можуть. І тому
Ну, от я зараз працюю з іноземними каналами, все, тому що там я можу казати все, що завгодно. Ну, от є ще в моїй товариші. А як же цензура? Чи немає? Немає цензури в такому, ну, все, що завгодно, це, розуміється, правда. Так. На цьому. Ну, ми ж тут, на правда, тут. Ну, так от, правда, вона очі коле часто господарям багатьох там клубів. І у мене був прецедент, коли клуб «Арсенал» у нас в Києві з'явився. І його господарі просто не платили хлопцям гроші. Футболістам. Футболістам. Ну, і вони грали, а це ж вища ліга. Грає команда. І я в ефірі, ну, як коментатору коментувати, коли вони соплі розвозять по... Вони просто ходять пішки і не хочуть грати, тому що їм не платять. Немає вже 3-4 місяці. Матеріальні... А я знаю, що молодий президент клубу і оточення це, яке його висунуло, ці гроші дерибанять. І тому я в ефірі прямо і кажу, що, шановні, якщо вам на роботі не платять гроші, у вас сім'я, діти, ну як ви можете працювати, як віддаватися цій роботі? От, ну це виходить благочинність. Ну, а благочинність з боку команди, в якій не просто 11 на полі, а ще два склади, ще дублюючий склад, і ще інфраструктура. Це десь близько, в цьому клубі близько 400 людей. Так. На них чхнули і розмазали. І коли я це сказав, то на наступний репортаж господарі зробили так, щоб уже прийшов інший коментатор. Так. Тому є у нас нюанси, у мене давно, так би мовити, протиріччя з олігархами, які володіють клубами. Так що тут цензура, не цензура, у них своя цензура. А от на вільних каналах, от зараз у нас з'явилися Толока, це мої друзі, ЗАТО, організували такий вільний канал, ми будемо там розвивати спорт. А поки що, на жаль, правда тут, так, я можу тут говорити, ну, правду. Ви можете говорити дійсно. А от щодо цензури, ви праві в тому, що господар каналу, він визначає, що треба, як треба. Ну, наше сьогодні нам з вами, так, увечері, в суботу чи в п'ятницю, ввечері ви приходите після робочого дня, а вам замість того, щоб ви відпочивали з хорошим фільмом чи з спортивною якоюсь програмою, з тим же футболом, вам вмазують от такі білі крісла аудиторія цих експертів, пан Шустер чи якісь ведучі на каналах, і 2,5 години. Морально, фізично це важко. Люди але не сплять. Але це провокація та рейтинг. Дивіться, давайте ж так. Рейтинг, якщо ми, от я як спортивний журналіст, мене досі дуже багато планів, треба дивитись вперед. Не дивитись в кишені, не дивитись на господарів, не дивитись на тих, хто сьогодні визначає. Ідеальної влади не буває і не буде. Так. А от прогнутися і робити це начебто для електорату, люди вже встигли втомитися, ще й пандемія тут, від того, що після таких ток-шоу вони не сплять, не відпочивають. Їх і не тягне навіть уже кудись на спортивний майданчик. А от в п'ятницю подивились, в суботу, в неділю вийдіть на свіже повітря, займайтеся активно чимось. Не до того, тому вони ще наступного дня між собою про це. Ну, я дуже радий, тому що у мене багато учнів і молодь, я так уже моніторю. Молодь від 16 до 35 є гаджети. Так. Він собі не може дозволити дивитись оце телебачення так зване. Він подивився інформацію і досить цього. І це трошки втішає. Крім того, от зараз уже починається рух. Ну, майже 2 роки у нас спортивні майданчики, спортивні арени було закрито. Спорт все ж таки бере своє, і ми, спортивні журналісти, маємо бути, я б сказав так, і прикладами ще для того, щоб люди займалися активно, активностями, активний спосіб життя вели. Пане Валентин, от на вашу думку, у мене є 2 запитання, проте давайте спершу поговоримо про все ж таки спорт. Чи може в Україні та за яких умов спорт існувати без корупції? Може. Що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно... Ну, потрібно бажання влади, владних інституцій. Тому що, ви розумієте, якщо ми дивимося, а там вони так чи інакше нам локшину вішають на вуха, кажуть, що все для вашого блага. А насправді воно ж це благо від нас іде, іде кудись і розтасовується по кишенях. Так. Оце перше, політична воля, отак от затиснути в кулак
свої власні інтереси, бо вони превалюють, куди діватися. І по-спортивному чесно сказати людям, що ну зараз підтягніть паски, тому що ну погана ситуація економічна. Але потім ми чесно вам кажемо, що будуть знищені усі ці от олігархічні схеми. Нарешті, розумієте, в чому ще сила? Нам весь час кажуть, що все державне, воно якось не те. І тому ми продали все державне в приватні руки. Іде війна, а у нас енергетика в руках приватної особи. Іде війна, постачання палива, всього, що потрібно, скажімо, для техніки там, на фронті, воно все в приватних руках. Навіть оборонна промисловість, ну тут я скажу, що деякі оборонні підприємства все ж таки приватні щось роблять. А все ж таки ми відстаємо через оту корупцію в спорті. Вона, куди ж діватися? Спорт – це частина нашого соціуму. Тому в спорті також вона, де тільки можна, якщо з'являється такий хробачок у людини, яка при владі, і бачить, що гроші можна, грошовий потік спрямувати, трошки відвести. Трошки так, в інший бік. Так, копнув так, і рівчачок собі. І це буває. Це буває в таких в збори, великі збори перед великими змаганнями. Ну, можна мертві душі, на них розписуються все витрати. В спорті зараз, зараз і міністр спорту наш олімпієць, такий серйозний, Вадим Гуцайт, знає всі ці технології, він і президентом федерації був. Зараз команда так збирається і в багатьох федераціях, не корупційна, а люди молоді, не вчорашні, їм цікаво щось робити, бачити перспективу. І це дає мені надію, що все ж таки ті, хто дивляться вперед, вони не дивляться собі в кишені. Це буде відходити. А корупція, в принципі, це річ така, що не слід з нею боротися, а слід вибудовувати таку систему, яка б її виключила. Тобто нам з вами, спортивним журналістам, тренерам, спортсменам, матеріальна заінтересованість – це дуже-дуже важливо. І морально також не забувати про людей. В спорті перша фігура, головна – це тренер. А як може тренер виховати лідера, майбутнього чемпіона, якщо він сам ходить і дивиться в бік, де йому заробити, він уже так на щабель нижче. І потім своїх вихованців, він градація йде яка? Татусь привіз на Лексусі. Тут можна вкладатися, так. А якщо пацанчик приїхав на тролейбусі чи на метро, і ще зі своїм таким якимось неприглядним рюкзачком, але в нього є потенціал, у нього є бажання, я б сказав так, пройти в житті через спорт, вийти на високі такі горизонти. І цей замотивований пацан, він буде спортсменом. А дитина, у якої все є, яку возять, носяться з ним. Ну там просто подарують відсотки від бізнесу, давайте будемо відверті. І все в нього буде теж непогано. Ну от так футбольні команди дитячі часто їздять за рахунок якраз таких от батьків. Це непогано, але уже такий тренер відмітає таку, знаєте, талановитішу молодь. Оце це теж елемент корупції. Так, мені подобається, що ми з вами все ж таки трішки чіпаємо тему футболу, тому що це, ну як не крути, олігархи спонсорують цю всю історію, але все ж таки, я розумію, що політичним журналістам так, можливо, бути там небезпечно. Бо там де щось не те сказав, ну і наші можновладці можуть... Чесно. Ну, чесним бути небезпечно, так. А чи саме в спортивній журналістиці є ось ця небезпека, коли хазяїн клубу може тобі щось реально заподіяти? В моїй біографії це було. Було, пам'ятаєте це, пам'ятаєте, можливо, молоді люди, прецедент з шубами київського «Динамо», коли київські «Динамівці», ну, адміністрація і... запросили суддю Нієто і втюрювали йому шуби. Це ціна велика. Йому, як я з Нієто зустрічався потім в Іспанії на чемпіонаті світу з міні-футболу, він каже, я пояснював, що у нас вдома тепло, нам не потрібно це. Але нам казали, візьміть. Ну, а він зробив заяву після матчу, і я просто в ефірі інформаційної програми нашої українського телебачення сказав, що треба
треба вибачитися перед УЄФА, назвати винуватців, і тоді УЄФА не викине київське «Динамо» з Єврокубків. Ну куди ж святе ім'я президента клубу, і тоді ж приватний вже клуб. На мене почали писати там і анонімно, і не анонімно, звертатись до президента країни, щоб він зняв мене як не патріота з ефірів. Тобто, вот. Я вибачаюся, можуть ще й сказати, що ви не патріот. Да. А я ще сказав, що люди прийшли сюди в футбол не заради самого футболу, а заради того, щоб кришувати свій бізнес і йти в політику потім. Ага. Так воно вийшло. І... Ну, я розумію, про кого ви. Так, ну тут все видно. І це було, і це, ви знаєте, відсторонення від ефірів було. Заборона на професію була. Деякі запопадливі, так би мовити, щоб прогнутися перед такими заможними людьми, замовляли мене моїм друзям, там, спортсменам. Ну, тоді 90-ті роки. А замовляли це, ну, щоб, реально фізична розправа? Звичайно, так. Да. Так що було таке. Одну атаку я відбив сам, а друга там просто попала до моїх замовлень, до моїх друзів, ну, які мені повідомили про це і сказали, що я кажу, ну, я не можу вам стільки заплатити, скільки там вони пропонують, хочуть. Так. Да, пропонують. Але що, бартером, що зробити? Ну і бартером я дістав хороших хлопців, яких вони виховували для спорту, і їх пропагував. І це чесно вийшло, і вони вийшли в олімпійські чемпіони. Так. Діти. Так що тут все було, і наразитися в спорті на це можна. Я якось так... У мене виходило, що так чи інакше зачепив якусь особистість так звану. Ну, а вони ж завжди... Не люблять критики. І не люблять критики. Так. Вони у влади завжди хтось є гаманцем цієї влади. Як зараз пан Ахметов, відкрито кажу, що він гаманець. Так от, так вони були. Вибачаюся, пане Валентин. Це такий був маленький інсайт. Тобто ви стверджуєте, що пан Ахметов зараз гаманець нашої влади. Ну, звичайно, скільки привілеїв має він. І та ми з вами платимо скажені гроші за наші от комунальні послуги. Так. Кому? Ми з вами, до речі, інвестори клубу «Шахтар». Тому що ми ж, а звідки ж беруться такі гроші шалені? Тому що ми з вами платимо втричі більше за електроенергію, за те, гарячу воду. Все це воно є. І тому, ну кому ж могли б прощати зношеність систем всяких? Оце ми від футболу вже поплили трошки далі. І зараз повернемося до спортивної теми. Зношеність теплоенергосистеми, це ж прориває, весь час виключається щось. Вони вони спрацьовуються, тому що як будь-який капіталіст нецивілізований, пан Ахметов викачує з цього, але не модернізує, не вкладається в те, що потрібно. І тому так, ну, добре, на хорошому рівні клуб «Шахтар». Аж легше дихати стало. Просто, ну, я, ну, щоб... ви ж розумієте. Ми інвестуємо в правильне місце. Да, ми ж їх інвестуємо. Так що тут всі, зараз вже все, всі олігархи вже в такому річищі працюють у них офіційно все, все по-білому, як то кажуть. До речі, от на відміну від інших, в «Шахтарі» все по-білому. Робиться все чисто, все нормально. Ну, якби все це було на користь нашій країні, не нашим, так би мовити, зверхникам, а всій країні, нам з вами, пересічним громадянам, то це було б на здоров'я нації, як то кажуть. А так, так поки що ми маємо те, що кожний маємо. Сам за себе. Ну, оце, я ж кажу, цинізм ситуації в даному випадку в нашій країні. В тому, що так, якщо ти, скажімо, хворий, от пандемія показала, ти нікому не потрібен. Так. Абсолютно. Чим менше нас, тим краще. Так що оце, це треба, на це треба дивитись серйозно, тримати себе в хорошому тонусі, бо ніхто ж про вас не подбає. І ми, спортивні журналісти, якраз і пропагуємо таке, що кожен сам собі, тренер, кожен сам собі, так мовити, опора в усьому. Друзі,
Рідні, близькі, знайомі. Оце те, що тримає, в принципі, нашу країну. Пане Валентин, повертаємося до спортивної журналістики. От спортивні журналісти завжди знаходяться в епіцентрі подій. Потрібно імпровізувати, оперативно докладати всю інформацію, аналізувати. А от якими ще якостями повинен володіти журналіст, аби бути гордістю професії, на вашу думку? Ну, він має бути самим собою. Перш за все, от триматися своїх життєвих принципів. Це дуже важко. І я скажу для молодих, тих, хто хочуть уже в спортивній журналісті щось досягти. Якщо ви лишаєтесь самі собою, якщо тримаєтесь життєвих принципів, таких сталих і чесних, так, то ви не станете багатими. Ви не заробите такі статки на особняки там і все таке. Але люди вас будуть поважати. І це капітал. До речі, дуже такий серйозний, тому що гроші приходять, я не проти того, на них дуже багато можна покластись, і вони потрібні. Але все це йде, а лишаєтесь ви і лишаєте за собою якийсь слід. Так от, нехай він буде чистим, чесним і корисним людям. Ну і завжди спортивний журналіст має бути здоровим. Да будь-який журналіст. Здоров'я – це на першому плані. Знов-таки підкреслюю, якщо ви, навіть Альберт Ейнштейн в своїй галузі, але якщо ви хворі, то ви дуже швидко станете непотрібні. Тримайте себе завжди в тонусі і будьте здорові. Оце такі от вимоги, я б сказав. Пане Валентино, хочеться також от на вашу експертну думку почути відповідь на ось таке запитання. Наразі, от 2021 рік, спортивний журналіст, якої суми йому на місяць було б достатньо, аби робити свою справу чесно і не підв'язуватися під афери олігархів? Ну, в нашій бідній, будемо говорити чесно, країні, тому що якщо більшість населення живе за межею бідності, то от в нашій бідній країні для спортивного журналіста, для того, щоб він незалежно вів свої справи, порядку 30 тисяч гривнів на місяць. Ну, щоб харчуватися, платити за... А там уже є різні, я пишу книжки, скажімо, там різні варіанти, але от приблизно стільки вистачить на те, щоб людина, вже маючи навіть сім'ю, так, молоду сім'ю там або вже одну дитину. Оце 30 тисяч не дуже жирно, але це вистачає на життя. Брешуть ті наші трудяжечки, народні обранці, які кажуть, що 8 тисяч, скажімо, 10 тисяч. Так це ж нереально за ці гроші прожити, ну серйозно. Ну, нехай вони спробують. Ага, спробують. Хіба вони дурніше таке пробували? Коли людина по-бідному витрачає не менше 1500-1600 гривень. На те, щоб проїхати, похарчуватися. От ми, журналісти, ну де я? Я вийшов з дому на роботу о 8-й там ранку, а то й раніше буває, попив чайку там, а потім по ходу нашої роботи, ну, кава, і вже тільки надвечір можна щось поїсти. Або заскочити десь в такий засіб громадського харчування. До речі, не завжди. Схоже на спортивну дієту. Це спортивна дієта, так. І тримаємось у формі таким чином. Куди діватись? Нам не треба спеціальних дієт. Ну, не можу не згадати про конкуренцію у спортивній журналістиці. Наскільки вона серйозна? Я вам скажу так, що от раз олігархічні канали, то на каналах вже стали свій колектив. Так. І навіть якщо знаходиться автор, який приходить з більш креативною, цікавою ідеєю, але він не свій. Він не прогнеться. Так. Він, від нього там турботи, от буде вимагати чогось нового. А тут усталено все. І тому його як конкурента просто не сприймають. Це я вже з цим знайомий, я своїх учнів ніколи не вчив брехати, значить вони вже не підходять на якихось каналах. І влаштовуються нормально, працюють навіть уже і політичні оглядачі, і міжнародники, журналісти вийшли із нашої школи спортивної журналістики. Але оце перше. Друге, конкуренція, скажімо, в такому виді, як футбол. Так. Всім своїм учням я кажу, якщо ви беретесь
за спортивну журналістику, забудьте про те, що ви хочете, всі хочуть футбол коментувати, але вже ніші на найближчі, скажімо, років 5-6 зайняті. Так. А як же ж дорогу молодим? Чи не працює? Хто? Тут у нас поки що цього не працює. Я особисто от, хочу пояснити тим, хто вже досяг якогось рівня майстерності. Я так кайфую, коли мої учні, коли молоді журналісти сягають якихось висот, про них говорять. Ну, знаєте, радіти – це для здоров'я дуже корисно. І не всі це розуміють. І якось так дуже критично ставляться. Не дай Боже якомусь молодому колезі щось не так сказати в ефірі, так. А слово ж не гробець. Вилетиш. І тут починається вже, благо є соцмережі, так. Є різні варіанти, є дружні, є недружні. І починають пресувати, пресинг іде. Тому є таке. Але я скажу, що ті, у кого є талант, є бажання, так. Є бійцівські якості, вони прориваються. Ті ж, хто одразу отакий от пресинг пішов, вказують йому, тикають носом, людина опускає руки. І ще, якщо, і ще раз підкреслюю, якщо ти хоча б на рівні такому дворовому не займався футболом, чи не займався боротьбою, я 17 видів спорту, які я коментувати можу, я їх через себе пропустив. Я знаю їх, я на якомусь рівні непоганому вже можу виступати ще досі. А от якщо ти не знаєш цього, да, є інтернет, можна читати. І, ну, це не спортивна журналістика, написати спортивну заміточку або виступити з оглядом спортивних новин. Це не воно. Треба це знати. І якщо людина це знає глибоко, вона теж пройде всі ці етапи і конкуренцію здолає. Якщо ж у людини цього немає, то таких чимало відсіюється. І не через те, що їх ліктями штовхають конкуренти, а через те, що самі вони слабенькі в тому, що підготовки немає, підґрунтя немає. А так для сильних. Сильних, як кажуть багато хто з борців, сильним не треба качатися. Вони і так. Ні, треба весь час тримати себе в тонусі творчому. І весь час, якщо вам навіть щось незрозуміло, питайте. Будьте комунікабельними, ми журналісти. Ми маємо йти і запитувати. От в мені ще досі є дитяча така цікавість до всього. Я хочу, мені хочеться стільки видів зараз опанувати. Є такі, ну, просто фантастичні, як кайтинг, це ж взяти крило. Ви розумієте, парашют? В чому річ? Що журналістів класичних ось цих золота професія, золоті представники, їх досить мало. Пане Валентин, я на завершення дозволю собі одне провокативне питання. От приходить, наприклад, до вас журналіст, от йому так. 20 років. От він каже: пане Валентин, мене звати, наприклад, Сергій, і я хочу замість вас коментувати футбол. Ви на нього дивитесь і розумієте, що ось цей діамант, але в нього ще немає огранки. Ви б поступилися йому місцем? Ви знаєте, поступився б. Поступився б, але підстраховував би його. Обов'язково. Ненав'язливо. Ну, якщо такий діамант, як ви кажете, то він, тут у нього все ж таки клепок вистачить на те, щоб у ветерана щось запитати. Так. Навіть попросити підстрахувати якимось чином. І такий тандем спрацює, і я тільки буду радіти, якщо його голос буде голосом країни, як то кажуть, голосом справжнього спортивного коментатора, і не лише футбольного, так би мовити. Тільки буду радіти. І такі вже є. Я їх просто, я не маю такого олігархічного каналу, на якому б можна було влаштувати їх. Але вони є, і я вам скажу, десь близько десятка таких хлопців, є і дівчинка одна, є вони. Їх тільки треба, щоб і держава, і ми, колеги, підтримали їх. Тоді у нас будуть ще свіжі і думки, і голоси, і обличчя в ефірі. Моє обличчя вже ж, ну куди воно? А от зрадів би, чесно зрадів, так що. Я зрозумів. Пане Валентин, я дуже вам дякую за змістовну бесіду. Ще раз вітаю з Міжнародним днем спортивного журналіста. Успіхів, як то кажуть.
точно знаю, переглянуте відео вам сподобалось. Тож, аби не пропустити ще багато цікавого матеріалу, на YouTube-каналі «Правда тут медіа» потрібно підписатися, поставити лайк, обов'язково написати приємний комент та увімкнути дзвіночок. We'll be right back.